Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проект, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Якщо ви щось випадково розбили у магазині, платити чи ні? Один необережний рух у магазині чи супермаркеті, і товар падає з полиці, розбиваючись на друзки. Тут одразу ж з'являється охоронець, менеджер чи продавець, який активно наполягає заплатити за розбиту банку чи пляшку. Таку картину, мабуть, доводилось спостерігати багатьом, а хтось і сам опинявся у схожій ситуації. Було таке, що я стояла, смотрела вино, взяла бутилку вина, і тут вдруг падає бутилка і катиться, і тут підходять два мальчика і говорять: «Ви розбили бутилку». Я говорю: «Моя бутилка у мене отак». Ви представляєте, це нам треба буде платити, ці деньги, у мене сім'я. Я говорю: «Мальчики, я нічого вас не розбивала, вас не випустили». Я говорю: «Посмотрим». Прекрасно вийшло. Да, я взагалі к ней не прикасалася. Ви взяли собі пляшку, да, а друга впала? Да. Друга впала зовсім з іншого місця. Так. І вас хотіли змусити платити, але ви знали свої права? У мене знайомої було таке, разом ми були в магазині, вона розбила. Прийшлося придбати той товар, так. Останнім часом в інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області стали звертатися наші подоляни в зв'язку з тим, що в супермаркетах чи магазинах вони пошкодили той чи інший товар. І якщо, наприклад, товар випав з рук, чи випадково наш споживач, проходячи повз вітрину, зачепив його чи пошкодив, то я хочу сказати нашим споживачам, що не поспішайте за нього платити. У такому випадку вина повністю зараз лежить на працівниках супермаркету чи магазину, тому що вони несуть відповідальність за збереження цього товару. І відповідно до Цивільного кодексу України, якщо, наприклад, ризик випадкового знищення чи випадкового псування майна несе його власник, за це відповідає тільки власник, якщо інше, наприклад, не встановлено договором або законом. А наш покупець, він не є власником, і поки він не заплатить за цей товар. Як зазначають в інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області, лише суд може визначити, повинен покупець сплачувати за розбитий у магазині товар чи ні. І якщо, наприклад, працівники супермаркету чи магазину, вони наполягають на вині споживача, то потрібно це спершу довести у суді. А для того, щоб довести у суді, то потрібно скласти всі документи, тобто доказати, що споживач, що дійсно він винен в пошкодженні цього товару чи майна. Для цього треба обов'язково скласти акт на місці, коли стався такий випадок, і обов'язково десь це зафіксувати, можна на телефон, і можна теж передивитися камери відеоспостереження, тому що в кожному магазині такі камери є. І кожен покупець дійсно має повне право відмовитися платити за пошкоджений товар. Якщо покупець відмовляється платити за пошкоджений товар, то магазин, ще раз, як кажуть, це може тільки через суд стягнути свої ці кошти. Коментар адвоката. Питання взаємозв'язків, стосунків між продавцями, покупцями регулюється законом України про захист прав споживачів. Цей закон досить давнішній, він працює вже більше 20 років в Україні. Практично в нього дуже рідко вносяться зміни, і продавці, і покупці, фактично, якими ми є завжди при придбанні певних товарів, ми орієнтуємося на цей закон і всі добре його розуміють. Бувають випадки, коли особа, придбавши певний товар в магазині або взявши його для огляду, може нанести збитки цьому магазину або власникам, ну якимось чином, або цей товар випав з рук, або ж якимось чином щось поламалось, то безумовно відповідальності така людина не несе. Чому? Тому що всі
протиправні дії повинні бути в причинному зв'язку з виною їх. Якщо виникло якесь порушення, то треба визначати, чи є винність цієї особи в тому, що вона нанесла шкоду, збитки власника магазину. Як правило, при цьому потрібно встановлювати причетність самих продавців до того, чи не була ця пошкоджена річ раніше на прилавку, чи це можливо вина виробника цієї продукції, а магазин чи інший торговий заклад не побачив і не роздивившись, що там є якісь пошкодження і надав покупцю цей товар. Такі бувають випадки. Безумовно, ми можемо говорити про певну винність особи, якби ці дії були умисними. Наприклад, отримала для огляду якийсь товар особа, яка прийшла в магазин, але з якоїсь причини він їй не сподобався, вона зашпурила це у продавця і тим самим нанесла збитки як товару, так і самому магазину, пошкодивши, наприклад, вітрину чи скло. Безумовно, це є умисні дії, і відповідно ця особа повинна нести цивільну відповідальність за спричинені збитки, тобто позадовірну шкоду, яка настала в результаті таких от умисних дій. А в решті випадків, як правило, такі збитки можуть бути тільки за рішенням суду визначені як збитки. В інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області розповідають, чого лише не б'ють подоляни у магазинах – і унітази, і парфуми. В магазині, де будівельні матеріали та сантехніка, був такий випадок, що наш споживач розбив унітаз. Він дуже був дорогий, проте його не випускали з магазину, поки він не сплатить дані кошти за унітаз. Але людина, знаючи законодавство, закони, він все це засняв. І коли потім почав заміряти, яка відстань між проходами, тобто було порушено магазином відстані викладки товару. Вона, прохід був закладений так, що людина могла, може, так пройти тільки бочком, і якщо тримаючи якусь сумку або дитину за руку, вона не могла вільно пройти. Тобто це вина була магазину, тому що вони не витримували ту відстань, і яка зазначається в правилах роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, на яку висоту викладається товар і на яку ширину і відстань між проходами повинна бути. В тому випадку, як кажуть, покупець, знаючи права і знаючи закон, і знаючи правила роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, не сплачував дані кошти. А був випадок, коли до нас звернулася споживачка, яку примусив магазин заплатити за дуже дорогі парфумерно-косметичні товари, які вона ненароком теж на вітрині, вони були викладені так, і навіть та вітрина була скляна, похитуючись, що дійсно людина пройшла, я не знаю, як вона зацепила, але вони не були ні укріплені, ці товари, а просто горкою стояли в магазині. Тому, як кажуть, людина, не знаючи своїх прав, її змусили сплатити, і вона сплатила дані кошти за цей товар, хоча він теж коштував до 1000 гривень. Згідно із законом про захист прав споживачів, продавець не має права змушувати покупця платити за випадково пошкоджений товар. Якщо вже пошкоджений товар і адміністрація вимагає сплатити, то вони повинні посилатися на частину 2 статті 17 Закону України про захист прав споживачів. Там зазначено, що якщо продавець, він зобов'язаний всіляко сприяти у вільному виборі товару споживачеві, а примушувати його купувати неякісний товар або неналежної якості чи непотрібного йому асортименту, він не має права. А товар уже розбитий, це товар неякісний, тобто він пошкоджений. І якщо він випадково був десь розбитий, а його вже заставляють покупця його купувати, то виходить, що це вже порушення статті 17, і за це є відповідальність магазину у розмірі 500 неподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 8500, якщо людину змушують купувати непотрібний їй товар. Ми вирішили провести невелике опитування і поцікавитися хмельничан, чи знають вони, що відповідно до закону про захист прав споживачів, продавець не має права змушувати покупця платити за випадково пошкоджений товар. Чи знаєте про це? Не знаю. Ні, такого не знала. А ніколи не було такого випадку?
Я знаю тільки, що можна повернути, якщо не некачественний товар, то... А про те, що якщо щось випадково розбили? А якщо розбили? Ні, такого не знала, що не платити. Не знаю, всі хто заставляли платити. А що були такі випадки? Ну, раз зачепив паночку. І заставилася платити. В супермаркеті? Так. А ну, виходить, це з вашої вини чи випадково сталося? Ну, випадково йшов, зачепив з прилавка рукою і впало, розпилося. Банка з нутелою. І ви про цю норму, що маєте право не платити, не знали? Не знав. Ні, я так говорю, що якщо я рада, то я заплачу. А були такі випадки, ви щось розбивали? Ні, ні. Ну, зачіпляю часто, бо є така от большою сумкою, кажу, то зачіпляю все часто. Ні. А взагалі ніколи не було такого випадку, що десь випадково щось заділи і розбилось в магазині? Ні, обично плачу. Було таке кілька випадків? Знаю таке. Знаєте? Знаю. Я чула по телевізорі. А ніколи у вас не було такого випадку? Ні, не було такого випадку. Якщо товар випадково розбився, а продавець наполягає на сплаті коштів, нагадайте йому про закон про захист прав споживачів і свої права. Якщо ж це не подіє і вас не випускатимуть з магазину, викликайте поліцію. Дуже часто буває, що в магазинах покупця примушують таким своїм докучанням, неналежним таким негативним впливом, заставляють його все-таки купити цей товар. Все це є незаконно, тому що теж є в нас в законі України про захист прав споживачів, стаття 19, де йдеться про заборону нечесної підприємницької діяльності, а також агресивної діяльності. І там зазначається, що якщо є якісь елементи примусу чи докучання людині, то вона має право звернутися в поліцію. Якщо людину змушують купувати розбитий чи пошкоджений товар і не випускають з магазину, то кожному покупцю ми рекомендуємо зразу телефонувати до поліції. Тоді поліція приїжджає, складається протокол, все це фіксується повністю поліцією, і тільки після того дані матеріали передаються до суду. І якщо судом буде визнано, що дійсно споживач винен, то тільки після рішення суду він має право вже і буде зобов'язаний сплатити за даний товар. А якщо не доказана вина, то тоді це тільки вина магазину. Досить того, що особа, яка нібито на думку продавців магазину спричинила їм збитки, повинна подивитися, чи є навколо інші свідки, які можуть бачили цю ситуацію, попросити їх взяти телефон, в тому числі скласти якісь пояснення, які, можливо, потім будуть мати вирішальне значення для розв'язання цієї суперечки в суді, записати їх номер телефону, записати їхні адреси, де вони проживають, і залучити їх до участі в справі, як свідків, які бачили і могли бачити і щось розказати з цього приводу. Також дуже важливо, щоб, якщо особа може, має можливість, щоб вона зафотографувала оцю ситуацію тим, наш зараз сучасний світ має досить потужні цифрові камери, які можуть це все зробити. Чи важливо, як викладений товар у магазині? Рекомендуємо звертати увагу, чи це продовольчі товари в продовольчому магазині чи в супермаркету, чи це не продовольчі товари. Кожні товари викладка повинна бути правильною, тому що згідно правил продовольчих товарів чи непродовольчих товарів, вона повинна бути не високо виставлена, залежно від яких товарів, залежно від виду товару. І, наприклад, якщо дійсно на проході все захаращено і виставлено багато товарів, а це так буває, то людина навіть може сама пошкодити собі або ногу, або руку, чи навіть цей унітаз, про який я говорила, він може впасти людині на ногу. І теж, як кажуть, це безпека для життя і здоров'я людини. Або випустити товар зверху, десь якийсь ящик, який, як кажуть, складено зверху, хоча це не повинно бути. Тому що в нас дійсно є такі супермаркети, де які ящики або пляшки дуже високо стоять, вони бувають не закріплені, або є пошкоджена вітрина, і ця пляшка може впасти на голову, чи на дитину, чи цей ящик. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.